Як і пообіцяв міський голова Олександр Сінкевич, питання підняття тарифів на пасажирські маршрутні перевезення включено до порядку денного засідання виконкому міської ради. Включили його останнім, щоб було часу обговорити це питання. Під будівлею міськвиконкому стоять маршрутки. На засідання прийшли керівники фірм-перевізників, водії, представники громадських організацій. Чекають на початок засідання. Після розгляду 52 питань перевізники заходять до залу. Займають всі місця, стоять у проходах. Ребята, заходите і двері закройте, щоб водителі відчули себе в салоні маршрутки. Встановити тариф на перевезення одного платного пасажира та багажу у Миколаєві автобусом, який здійснює пасажирські перевезення в режимі руху маршрутного таксі та звичайно для даних підприємств, які обслуговують міські автобусні маршрути загального користування в місті Миколаєві до 10 км, не вище 4 гривень, понад 10 км, не вище 5. Що улучшає? Що покращує цей тариф із тих питань, що ми чудово знаємо? Якість обслуговування, безпеку обслуговування пасажирів. Вчорашній випадок можемо зараз пригадати. Не будемо накаляти обстановку. Що зміниться на краще, якщо ми піднімемо тариф? Минулі рази ми весь цей час на це запитання відповідали, що нічого не покращиться. Зробили аналіз. Перевізники дали нам свої пропозиції. На сьогоднішній день приблизно було, ми розібрали, що 10% повернеться на маршрути. Це перше покращення. Ми збільшили рухомий склад. Ті кращі транспортні засоби, які були, стояли у відділі продаж, вони їх повернуть. І це буде одразу помітно. На минулому засіданні виконкому я ставив питання, яка складова тарифу становить податок. Вважайте, сьогодні на маршрутах міста Миколаєва працює понад 750 водіїв. Всі вони є платниками єдиного податку. Щомісячно тільки з водіїв податки надходять в розмірі з кожного водія, це не менше 750 гривень в місяць. А якщо врахувати, що всі ці машини, транспортні засоби в основному залучені і належать приватним підприємцям, які теж сплачують єдиний податок. Суперечка виникла через пільговиків. Город должен, а ви городу не должны. Я прошу вас всех вести себя спокойно. Вы сейчас, я вижу, вы вот сейчас разговариваете за поднятие тарифа. Сейчас член исполкома выступает. Впереди голосование. Вот чисто логически, вот подумайте. Если вы на него будете вот так вот кричать, повышать свой голос, мешать ему выступать, он же обычный человек. Несмотря на то, что член исполкома... Вы мне мешаете работать, я вам мешаю работать. На голосування поставили озвучений на початку проект рішення. Більшістю голосів підняття тарифів виконком підтримав. Мер озвучив умову, за якою може ветувати це рішення. Рішення прийнято. Я хочу сказати, зачекайте. Рано нема чому радіти, бо насправді у вас є 5-денний строк, під час якого я візьму на себе відповідальність, про яку я сьогодні обіцяв членам виконкому. Вони проголосували сьогодні, тому що я дав обіцянку. В п'ятиденний строк всі ваші машини повинні бути в онлайні. Управління транспорту та телекомунікації опублікувати цю інформацію в онлайн з посиланнями на веб-сайт, на якому це можна перевірити. 26 числа вибираємо будь-яку локацію, по вашому мнению, по предложению общественности. Смотрим приложение 26 і автомобілі, які переміщаються по городу Миколаєву. Я отримую в телефонному режимі цю інформацію від вас. И принимаю решение. Принято? Есть. Я подписываю, ветирую решение. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.